Ілюзії бувають різні. Придивись. У день боротьби з торгівлею людьми в Рівному відкрили інсталяцію «Придивись». Як зазначає організаторка, захід є дуже важливим, оскільки чимало людей через війну, погіршення психологічного стану та втрату доходів потрапляють в пастки до шахраїв. Кожен другий українець, він зараз готовий прийняти ризиковану пропозицію стосовно працевлаштування, житла, безкоштовних там обіцяних поїздок, доставок. 90% попадають в ситуацію торгівлі людьми і експлуатації в Україні, і з них так само майже 90% жінки. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, була створена інсталяція «Придивись», відкриття якої проходило на вулиці Театральній. Очільниця додає, інсталяція має символічну назву. «Придивись» – це означає те, що от у вигляді таких ілюзій і привабливих композицій можуть бути оці злочинні шахрайські обіцянки. І тому людина може підійти до цього полотна і придивитися, що всередині там історії людей, які потрапили в такі ситуації, прийняли ризиковані пропозиції. Це виключно для того, щоб ця ілюзія роз'яснила людям, що дуже багато ілюзорних обіцянок. В інсталяції використовувалися чорні парасолі як символ європейської спільноти А21, що започаткувала такий метод привернення уваги, а також різноманітні ознайомчі буклети. Ми пропонуємо, звісно, різні ось такі буклети, де людина може знайти для себе інформацію, так, задля того, щоб перевірити насамперед тих людей, які пропонують, або якщо це якась організація, яка це пропонує, або навіть якщо людина самотужки знайшла якісь контакти через інтернет, в якихось інших соцмережах, якісь пропозиції щодо заробітків десь в інших країнах, як зробити цю поїздку безпечною. Щоб не потрапити в неприємну ситуацію, організаторки інсталяції закликають ретельно перевіряти інформацію, а у разі потреби звертатися на гарячу лінію організації, де зможуть надати консультацію. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV.